Ось. Це 152-й калібр. 152-й калібр. Гаубиця. Гаубиця. Гаубиця 152-го калібру. Це десь, напевно, з боку, зі сходу, зі сторони НПЗ. Десь звідти. Це приблизно 7-10 кілометрів від звідси. Вирви від снарядів, понівечені будинки, зруйновані господарські споруди. Нині росіяни обстрілюють Сіверськ із нещодавно захопленого нафтопереробного заводу в Лисичанську. З травня тамтешні жителі сидять без води, газу і світла. З продуктами допомагають волонтери. Хлібушок, трупи, макарони, там, тушонка. Все, що можна покушати, все для того, щоб люди кушали. Нескоропортящиеся продукти, так сказати. Попри відсутність нормальних умов, попри постійні обстріли і ризик для життя, місцеві не хочуть полишати своїх домівок. Мовляв, скільки себе пам'ятають, жили тут. 84-річна Євдокія розповідає, якою тяжкою працею діставали все, що нині так безжально нищать росіяни. Утім, каже, найбільше шкода молоді, яка того життя ще й не бачила. Жалко дітей, солдатів жалко. Покоління погибає, покоління. Ми то вже одійдемо. Нам вже все одно. А дітки. Бажання виїжджати особливо нема і в молодших людей. Кажуть, не хочуть знову все починати з нуля. Я тут народився, тут мої батьки. Вся моя родня відсюди. Куди я поїду? Работав тут. І числюсь до сих пор на роботі. А там куди? Все з чистого листа. Все, що нажито здесь, бросати. До зими Україна має намір евакуювати 2/3 жителів із контрольованих нею територій Донецької області. Евакуація обов'язкова, проте жителі можуть від неї відмовитися, заповнивши форму заяви про свій намір залишитися.